Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі «Садок без марок». 14 липня займаюсь чищенням та обрізанням малини, хоча на кущах ще є трохи ягід. Ремонтантну малину збираємо з гілок, які я не зрізала восени, щоб отримати ранній врожай. Ягоди на молодих гілках вже починають наливатися, які я частково залишила у травні. Торік ми мали діємелу – грибкове захворювання. Тому цього року ретельно стежу за загущеністю кущів. Всі стиглі ягоди вже зібрані, а недозріли на гілках я зріжу без жалю. Сьогодні маю час і бажання цим займатися. Щоб сад і огород не були в тягар, робіть усе з задоволенням та насолодою, як медитацію. Я не поспішаю у своїх роботах. Можливо, втратиться кілограм-півтора ягід через зрізання старих гілок. Але це не проблема, адже наступні ягоди вже на поготові. Тому без малини ми не залишимось. Наша родина дуже її любить. Такий метод чищення та обрізки дозволяє мати малину від початку літа до осінніх заморозків. Переходжу до звичайної малини. Цей кущ цього року плодоносив дуже добре. Зрізаю гілки минулого року, вони коричневі і добре відрізняються від молодих паганів. Прибираю слабкі пагани, залишаючи 6 молодих стебел, і зрізаю верхівку, залишаючи близько метра від землі. Це дозволяє з'явитись боковим гілкам, які дадуть врожай наступного року. Звичайна малина плодоносить на гілках минулого року. Обов'язково зрізаю нижнє листя для кращого провітрювання. На ремонтантній малині зрізаю пагони минулого року, якомога ближче до землі. Вони коричневі, а листя на них світліше. Процес майже такий самий, як і зі звичайної малини, але верхівки тут зрізаю частково. Гілки з ягодами залишаю, а без ягід зрізаю верхівки гілок. Після обрізки та чищення обов'язково добре поливаю малину. На одній ділянці використовую крапельну трубку, а іншу поливаю зі шланга. Уся малина у нас невисока. Я свідомо вибирала сорти низького зросту. Обов'язково проводжу профілактичну обробку біопрепаратами, баковою сумішу від шкідників і хвороб. Надаю прилипач та препарат Байкал-М 150 мл на 10 літрів води. Пізніше внесу під малину розчин з попелом, який заготовила ще у травні 1 літр маточного розчину на 10 літрів води і додам 1 чайну ложку лимонної кислоти, щоб пролити кущі. Лимонна кислота допомагає розчинити деякі нерозчинні сполуки у попелі та підвищує доступність мікроелементів в ґрунті. Малина любить ґрунти з помірною кислотністю pH 5,5-6,5. Оскільки я експериментую, додаю лимонну кислоту дуже обережно, в малих дозах, вимірюючи кислотність і спостерігаючи. Збираю малину через 2 дні після розчищення. Вона вже почала давати врожай. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!